щира та привітна жінка, матір двох дітей. Перед камерою пані Олена трохи ніяковіє. Намагається розповісти свою історію з усмішкою, але їй заважають сльози. У вересні 2019 року у жінки діагностували онкологічне захворювання. І з того часу розпочалась боротьба з хворобою. Оперувалася в інституті рака в Києві і какое-то время реабілітація була у мене, ще післяопераційна, і почалась лучова терапія. Потім мені назначили 6 курсів хіміотерапії, тому що ізначально ставили діагноз першу стадію, а після операції вияснилося, що вже третя з метастазами. По завершенню курсу лікування пані Олена пройшла контроль захворювання і зраділа, адже він показав ремісію. Втім, остаточно біда відступати не хотіла. Через півгода пройшла очередний контроль, який потрібно кожні 3 місяці проходити. І сильно вирос онкомаркер, потім почалась КТ, МРТ, ну, в общем, підтвердили, що заново болезнь вернулась, скажімо так. Тоді жінці знову призначили те саме лікування, але після 2 курсів з'ясувалось, воно вже не діє. Виявилося, що вже та хімія не діє на мене. Ну, тобто препарати вже резистентність виробляється, так скажемо. Жінка була у відчаї. Окрім любові до життя, головним для неї є двоє її синів – 19-річний Данило та 10-річний Кирило, яких вона виховує одна. І наразі головне – бути поруч з дітьми. Хочеться тільки одного – от виздоровити, бути зі своїми дітками, виховувати їх. Більше нічого не хочеться. Саме любов до дітей не дала Олені опустити руки та втратити волю у боротьбі з недугом, розповідає її краща подруга Вікторія. Вона мама просто золота. Ви собі не представляєте, яка вона мама. І от це от її толкало, її підтримувало це все. І вона йшла далі. Я говорю, вона їй плохо, а вона улыбається. Тож пані Олена почала шукати рішення та відповідь, як бути далі серед фахівців. Всі мені советують таргетну терапію. Мені потрібно пройти 8 курсів. Один препарат гемцитабін називається, він капається кожну неділю. А авастін этот, он считается вот это таргетним препаратом. Он стоит 40 тысяч, и его капают один раз в 3 недели. То есть курс, вот, один курс – это 3 недели. 50 тысяч гривен на него нужно. На цьому тижні Олена вже пройшла один курс та зробити всі 8, поки немає фінансової можливості. Адже для жінки та її близьких така сума непід'ємна. Осилити це все вони не можуть, ну просто не в стані вже. І ми дуже просимо вашої допомоги, тому що ми хочемо, щоб цей чоловічок радісний, наш любимий, самий-самий дорогий чоловічок, мамочка, щоб вона жила, щоб у неї було все добре, щоб вона, які у неї мечти не збилися, щоб вони збувалися, і щоб дітки залишилися з мамочкою. Головна мрія – це бачити, як ростуть діти, каже пані Олена. А для цього треба лікуватись далі. Аби пройти весь курс, необхідно зібрати близько 400 тисяч гривень. Дізнатись, як можна допомогти Олені, ви можете за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Карина Тімко, Костянтин Грушко, ТВ5.